Дарвінізм і еволюція це брехлива наука, а теологія є точною наукою. Біблія говорить нам істину, і це підтверджують самі науковці. Нас створив Бог, і земля вона молода. Пізнати істину нам допомагає Боже Слово і Церква, місія якої проповідувати істину. Нам сьогодні потрібно слухати пасторів, вивчати Слово Боже і ставати учнями Ісуса Христа, щоб отримати народження згори, Божу благодать і увійти у Царство Боже. Амінь. Дарвінізм і еволюція це брехлива наука, а теологія є точною наукою. Біблія говорить нам істину, і це підтверджують самі науковці. Нас створив Бог, і земля вона молода. Пізнати істину нам допомагає Боже Слово і Церква, місія якої проповідувати істину. Нам сьогодні потрібно слухати пасторів, вивчати Слово Боже і ставати учнями Ісуса Христа, щоб отримати народження згори, Божу благодать і увійти у Царство Боже. Амінь.